На площі біля Палацу культури «Енергетик» одночасно відбулася і демонстрація рідкісних залізних коней, і прес-конференція учасників автопробігу. Цей захід, за словами організаторів, має на меті важливе завдання. У Молдавії дуже непроста політична ситуація. И люди, которые возглавляют нашу республику, они считают, что Молдавия не является победительницей в этой стране. Я должен сразу сказать, что это мнение разделяют далеко не все граждане нашей республики, но оно имеет место быть. Ретро-учасники автопробігу «Блакитна перемога» кабріолет 54-го року випуску та «Білий Пакарт» 38-го року випуску блискуче упоралися з чималою відстанню від молдавського кордону до України. У нашій державі їхніх власників на шляху зустрічали лише позитивні відгуки від усіх, кому дорогою траплялися рідкісні на цей час представники автомобілебудування. Вся таможня, всі ці органи, і ГАІ, і прочі, просто устраювали фотосесію, а потім ми прес-конференцію з ними. Примерно так получалось. Вопросы, а остальное почти ничего. Страна сказка, страна, которая рождает только положительные эмоции. Кто бы что ни говорил, на простом уровне среди людей об Украине всегда хорошее впечатление и самые лучшие эмоции. Люди, когда мы проезжали по городам, по территории Украины, начиная от Умани, то есть по Одесской трассе, не было случая, чтобы люди не пытались нас остановить, просто посмотреть, поздороваться, пожать руку в знак уважения. Спасибо, что к нам приехала молдавская делегация. Обидві автівки відразу привабили місцеву публіку. І не дивно, адже кожна з них має власну біографію. Дізнатися, яку завжди цікаво, і автолюбителям, і пересічним спостерігачам. Кабріолет «Победа», купе. Их, по-моему, на сегодняшний день всего 5 штук в Советском Союзе. По-моему, 2 в Украине, один единственный в Молдавии и еще 2 в России. И Пакарт 38-го года. То есть машина, которая в свое время заказывалась руководством Советского государства еще до войны для руководителей республиканского значения. Попри те, що сьогодні дорогами просуваються зовсім інші залізні коні, ці два представники минулого свої цінності з роками аж ніяк не втратили. Вартість цього Пакарту – понад 50 тисяч умовних одиниць. Але його власник ні за які гроші від нього не відмовиться. У подальшому маршруті країнами СНД до делегації з Молдови приєднаються близько 20 любителів ретроавтомобілів з України, Білорусі та Росії. А фінішує пробіг 8-9 травня у Санкт-Петербурзі, де відбудеться урочистий парад, присвячений великій перемозі. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Барт», Українка.